Сегодня я купил пасту, шугапаста, то бишь сахарная паста. Софи Professional паста для шугарингу, лимон ультра. Лимон. Ультрам яка. Ага. Софт плюс. Стоит около 100 гривен, это 2,5 доллара. Сделано в Украине. Паста для шугарина лимон. Паста для шугарина обеспечивает эффективное выделение небажаного волосся на теле завдяки олії. Лимона паста сприяє м'якому видаленню роговівших клітин, тонізує та поліпшує колір шкіри, регенерує та укріплює капіляри. Має антисептичні властивості. Склад: цукрова вода, цукроза, вода, натуральна ефірні масла лимону. Можна пасту розігріти. Наносить тонким шаром. Против роста волосся, виривається за рост волосся. Ну, що будемо використовувати.